11 лютого – це Міжнародний день дівчат та жінок у науці. І в нашій студії юна дослідниця, яка написала свою наукову роботу про соматотипи разом зі своєю керівницею. Також на днях вона виграла всеукраїнський конкурс «Екотехно Україна». Зараз буде коротесенька інформація про наших гостей і повертаємось до бесіди. Марія Капелюха – учениця 11-го В-класу Чернігівського колегіуму номер 11, переможниця конкурсів та олімпіад з базових шкільних дисциплін. Захоплюється комп'ютерними технологіями, біологією та плаванням. Дар'я Саволєй – вчителька біології та екології, має повну вищу педагогічну освіту, захоплюється доглядом за орхідеями, грає у теніс та волейбол, за натхнення віршує та співає. Раді вас вітати у студії. Отже, відразу таке запитання. Треба пояснити нашим гостям, та і що ж там вже приховувати, і нам теж з Сашком, що таке соматотипи і чому саме вивченням цього, Марія, ви зайнялась? Соматотип – це таке інтегральне поняття, дуже обширне. І воно включає в себе і розміри кінцівок людини, і пропорції тіла, і активність протягом тренувань, і щоденна активність, і навіть швидкість метаболізму людини. Якщо якось синонімічно, то це конституція людини. Тобто статура людини, там, довжина рук, пальців, ніг. Ну, якщо кажучи простими термінами, то так. Це чому саме вибрали таку науку для дослідження, скажіть? Ну, взагалі, моє дослідження почалося ще 3 роки тому. Я була в 9 класі і взяла участь у програмі за обміном FLEX, що дозволяє учням з України на 1 рік поїхати до Америки за культурним обміном. І мені захотілося зв'язати свою поїздку в США. Ну, я перемогла. І свою поїздку в США я хотіла зв'язати з наукою. І мене зацікавило таке питання щодо стереотипів, щодо людей різних національностей. І, напевно, це дуже поширений стереотип, що американці всі схильні до повноти. І мені хотілося спростувати цей стереотип, а також стереотип щодо того, що, наприклад, заняття спортом – це найкращий спосіб би схуднути. Це також було якось однією з моїх цілей, що спростувати чи якби довести, що це правда. Тому це було якось головною метою мого дослідження. То спростували чи довели, що це правда? Спростували. Обидва стереотипи вдалося спростувати. Пані Дар'ю, отже, ви побачили оцей от запал в очах Марії до вивчення соматотипів, чи ви його змогли запалити самі? Тобто, яким чином от прийшли до дослідження саме цієї тематики? Насправді, ми вже 2 роки по тому намагалися обрати доступну, зрозумілу для дитини дослідницьку роботу. Адже вона сама прагнула досліджень, тільки не знала, в якій галузі. Відповідно, тільки от саме її перемога в одному з конкурсів дала мені можливість сформувати таку ідею стосовно дослідження саме в антропології. Тобто, щось з людиною, щось з її тілобудовою. Ну, а потім вже окреслилася сама тема згідно національностей, тому що була можливість порівняти тілобудову, пропорції, да, от людей різних національностей. Вибудовувалася така картина, що можна було подальшому навіть в режимі онлайн порівняти, наприклад, ще більшу кількість народів, да, наприклад. От, і це, в принципі, майбутньою перспективністю от роботи. Наука в чомусь схожа з модою, адже є певні тенденції в наукових таких, ну, вивченнях, дослідженнях. А тема соматотипів, чи є вона актуальною і чи є вона от в тенденції? Ну, як на мене, дивлячись з всього калориту зараз різних програм, моделей стосовно з'ясування калорійності їжі, там, наприклад, пропорції свого тіла, люди прагнуть більш спортивного життя зараз, де, ну, є така тенденція зросту, наскільки я обізнана статистичні звіти, то, ну, я думаю, що це актуально. Ви як наукова керівниця, яка взагалі у вас специфіка роботи, як ви навчаєте, Марія, як навчали цього? Це знаєте, якось підготовлювало, скажімо так. Це більше похабцем, ну якби, тому що тут немає обов'язково мого зацікавлення. Тобто я як вчитель біології, мені рідна будь-яка тема в біології, так? Моя задача просто зрозуміти, що подобається дитині, і разом з нею вивчати, копирсатися в кучі матеріалу, аналізувати літературу і так далі. Якби, крім того, що вона ж бере участь в наукових дослідницьких роботах МАН, і там
дуже важливо не тільки захист свого проєкту і довести, що він актуальний, а ще важливо, звісно, підготувати дівчину до дуже серйозної контрольної роботи. Тобто вона серйозніша, ніж просто звичайна наша урочна робота. Ну і тому, відповідно, це також ще додаткові знання і відповідно, якби матеріалі в цьому. Це саме досконалення, знаєте, це натхнення самі від свого досконалення в дитині. Маша, яким чином відбуваються твої наукові дослідження? Ну, тобто мені уявляється, що науковці – це там лабораторії, різні білі пробірочки, халати, білі халати, масочки. Так, як насправді відбувається твоє наукове дослідження от ледь не кожного дня? Ну, насправді моє наукове дослідження зав'язане більш на комп'ютерних технологіях, тому це, якби я ні разу не була у лабораторіях. І все це почалося з звичайної прописки алгоритмів моєї програми, яку я створила в форматі HTML. Тому це було все вдома зроблено із допомогою мого батька, адже він, ну, якби спеціаліст в цій сфері, він мені дуже допоміг. А потім це більше було якесь апробування моєї анкети на людях в Америці спочатку у 2018-2019 роках, а потім і в Україні в літо 2019 року. Що означає апробування анкети на людях? Це якісь досліди? Ні, це якби я даю анкету людям для проходження, щоб вони пройшли і відповідно в моїй анкеті так, що вони проходять, дізнаються, ну не тільки дають мені інформацію, що котра мені потрібна для дослідження, а також дізнаються щось, що буде їм самим цікаво для їхнього подальшого життя. А практичне застосування, яке може бути з ваших вивчень наукових досліджень? Взагалі знання соматотипу може дійсно допомогти вашій щоденній якби активності. Наприклад, знаючи ваш соматотип, ви можете краще розрахувати свою дієту, котра пасує саме для вашого соматотипу. Також це можуть бути якесь тренування, котрі більше підходять вам. Також, знаючи соматотип, ви можете знайти саме той спорт, наприклад, який буде пасувати соматотипу вашої дитини. Як саме це зробити? Можна на прикладі Саші якось це проілюструвати. Ні, почекайте, можна я можна на прикладі Маші це продемонструвати. Будь ласка, Машенька, йди. Це через те, що я дівчинка? Давай, так. Я тобі стану тут по центру. Отже, ну, просто я не знаю насправді, що мені робити. Отже, нічого не треба робити. От я, який в мене самототеп. Насправді це, ну, скоріше треба більш науково це робити за саме моєю анкетою, адже там є врахування і якби і опитування щодо пропорції тіла, там є і декілька формул, тому не дуже коректно, скажімо так, казати ваш самототип щодо погляду, але я можу якби спробувати. Ну, я би сказала, що ви ближче до октоморфу, але можете бути і мезоморфом. Так, будь ласка, пошукайте тут у мене запитання, так, що таке ектоморф? Ну, ектоморф – це людина, що схильна до худоби. Що, наприклад, якщо простими термінами, якщо ви багато їсте, але у вас ну, не йде ніякого ніч. Так, стой, такі слова я хочу почути, давай, такі слова я хочу почути. Ви більше мезоморф, ви більше мезоморф. Дякую, за це. Основа програма залишується. Але ви не ендоморф, ендоморф – це трішечка ніж. Але якщо серйозно, ну, чи можна десь побачити цю анкету, чи можна, наприклад, вдома спробувати пройти схожий тест? Де? Яким чином? У мене цю анкету можна пройти за посиланням. Насправді ми його поширювали і в деяких джерелах масової інформації. Це було і на сайтах, це було і в газеті. Це був якби власно створений сайт, і він зараз доступний в мережі онлайн, в мережі інтернет онлайн, і його може пройти будь-хто взагалі. Це можете бути ви, ваші батьки, ваша дитина, тобто це доступно. Щоб ви розуміли, Саша вводить вже анкета «Соматотип». Так, вже цікаво знайти. Чи можемо ми зараз знайти цю анкету і спробувати показати нашим глядачам? Ну, взагалі, це треба за посиланням робити. А давайте, якщо можна, то посилання відправити нам кудись в месенджер. Можна так зробити? Прямо зараз? Так, а чому ні? Давай. Ну, я зможу, але почекаю. Номер телефону, давайте, у нас є номер телефону, куди можна вайбер, у вас є? Вайбер є, так. Ну, почекайте, я вже вимкнула свій телефон. От, бачите. Добре. Отже, Маша, доки будете шукати, ми поки поговоримо, добре, якщо ви не проти, з вашою керівницею. Отже, так, ще раз. Є людина, ми завдяки запитанням вивчаємо цей соматотип, так, і потім, яким чином оце от те, що інформацію, яку ми дізнаємося, впливає на наше подальше життя? Результат анкетування – це одразу рекомендації стосовно навіть
мають скільки разів краще на добу вживати їжу, в яких пропорціях. Поради щодо більшого балансу молочної, овочевої, фруктової їжі, наприклад, м'ясної. Да? Потім поради стосовно, наприклад, режиму дня, навіть режиму пиття. Але так, чи можна лише відштовхуючись від соматотипу, таким чином спробувати підлаштувати свою дієту? Можна, тому що це генотипова основа. Тобто соматотип закладений вже якби мовою генів. І він виявляється в залежно від способу життя людини. Якщо, наприклад, людина схильна до набору ваги, то вона, скоріше все, буде ендоморфом, да, з певною проблемою ожиріння. Для того, щоб не перетворитися в яскравого ендоморфа, там є певні межі. Да? Середній, низький ендоморф, високий ендоморф. То можна підкоригувати свою статуру таким чином, так, щоб відповідно не було проблем зі здоров'ям. Я думаю, це навіть медикам буде в нагоді. А у нас Маша вже готова скинути так. нам ссылку, посилання на свою анкету, номер телефону 093-23-00-123. Ти хоч запам'ятаєш наш номер телефону, нарешті, так? Я взагалі його пам'ятаю, але щось кожного ранку зі мною трапляється, що кудись там цифри переплутуються. Я невеликий технік у Viber, і в мене щось не вийшло. Ви нагадуєте нам нашу продюсерку, так. Я можу в Телеграмі вам скинути. Так, давайте тоді на Фейсбуці ви є. На Фейсбуці. Саша, я пропоную підійти до Маші і допомогти так це знайти. Ще, пані Дар'ю, до вас запитання. Отже, якщо говорити, наприклад, про аналізи крові, з аналізами крові теж можна певним чином зорієнтуватися на те, які продукти можна використовувати, які ні. А чи соматотип, знання свого соматотипу, воно може суперечити аналізам крові, чи воно може навпаки тільки підтверджувати цю інформацію? Значить, теоретично тут можуть бути очікувані результати, тільки якби стосовно меж, я так думаю. Тобто, може група крові співставлятися з ендоморф чи ектоморф, але більш детально, так, це, мені здається, суто наше дослідження тоді. А чи, як практично його можна використовувати потім? Там, наприклад, чи можна з цього створювати додатки, чи можна на цьому робити медичні якісь дослідження? Можна робити медичні якраз дослідження і в соціометрії, наскільки навіть відкриті просто люди різних національностей щодо збору інформації. Розумієте? Тому що, наприклад, від Америки в нас були анкети, але це було дуже важко зібрати з них інформацію, вони закриті для того, щоб нею поділитися. Тобто навіть для соціометрії, нехай навіть це соматотипи, але може взяти таку сторону якби цього дослідження до уваги. Крім, звісно, медицини. Отож, у нас пані Марія вже скинула нам силочку в вайбері, все у нас вийшло. Так. І бачимо зараз на ваших екранах ось таку картинку. І на наших екранах теж визначення соматотипу людини. Отже, коротко інформація, чому важливо знати соматотип, і далі тест. Отже, намальована людина – це є декілька варіантів. Скласти стратегію тренування, підібрати вид спорту, визначити стратегію життя та підібрати раціон. Тобто, якщо, наприклад, я вирішу підібрати вид спорту, я можу тут якось натиснути? Можна дізнатися цю інформацію вже після проходження, коли ви дізнаєтеся ваш соматотип, але я можу вам коротко розповісти, бо я знаю, якби. Наприклад, якщо ви ектоморф, то вам слід зайнятися, наприклад, бігом на довгі дистанції. Це буде якби найкраще пасуючий вам спорт. Якщо, наприклад, ви ендоморф, це людина, що схильна до набору ваги швидкої і набору м'язової маси, то вам краще вибрати якби важкий спорт, наприклад, як бодибілдинг, або заняття в спортзалі. А якщо ви мезоморф, то вам краще підійде заняття з м'ячем, наприклад, баскетбол, волейбол, футбол, такі ось. Чи такі поради потім в кінці тесту виникають на цьому сайті? Так, дійсно, після проходження тесту ви можете дізнатися і спорт, який вам пасує, і навіть хвороби, до котрих ви схильні через ваш соматотип. І ваш, якби, більш пасуючий для вас дієту, і навіть питєвий режим, і все це разом. Так, ми заговоримо, просто це, що вже за мене заповнює. За Машу заповняє, так, вже Маша, я зрозуміла, що тобі весело. Нещодавно ви виграли цей конкурс, він проходив, розкажіть про те, як він називається і де він проходив. Це був конкурс «Екотехно Україна 2020», і він проходив на базі Київського інституту імені Ігоря Сикорського. І він якби всеукраїнський конкурс для юної молоді, що хоче. Да, там дуже багато різних даних вам потрібно вести. Якби цей конкурс, він для юної молоді, що хоче показати свою наукову діяльність. І насправді було дуже багато людей. Тобто цей конкурс проходив два етапи. Перший був заочний, тобто ми їх скидали тези роботи, і вони вже відбирали ці, котрі пасують до тематики. А потім другий етап був
вже очний, і ми захищали наші проекти протягом 4 днів, і це було дуже виснажливо, я би сказала, дуже. Адже все було до того, що 5 годин, ну, якби 5 годин ми захищали поспіль. Перед журі, поспіль, так, ми захищали свою роботу перед журі. Ви сказали, що людей було дуже багато, тобто було дуже багато представлено наукових робіт, так? Так, там було приблизно 6 секцій і всього 205 учасників. Можливо, щось запам'яталося, якась наукова робота, яка... Так, що саме? Взагалі, це помімо моєї... Окрім вашої, так, звичайно. Взагалі, я там познайомилася з досить такими розумними людьми, і було дуже, якби, приємно проводити час в їх компанії. Наприклад, однією з таких яскравих робіт, що мені запам'яталося, це було альтернативний спосіб очищення води за допомогою біоплівок, які вирощуються на ПЕТ-кришках. Нічого собі. І це все, я так розумію, учні. Молодь. Так, це молодь з 8 класу по 11. Нічого собі. Це круто. Так. І там були і екологічні інженерії, і хімічні інженерії, і мікробіологія. Все дуже багато. Система оцінювання як взагалі відбувалася? Чому вибрали саме вас? Ну, взагалі це таке суб'єктивне. Тому що це найкраща робота, так, ми розуміли, так. Взагалі оцінилося загалом, скоріш за все, захист людини, якби глибина знання своєї теми, тобто наскільки ви обізнані в цій темі, тобто журі різними способами намагалися якби дізнатися, добре ви знаєте цю тему чи погано. Також дуже сильно оцінилося знання англійської мови, адже цей конкурс, якби головним призом була поїздка до Америки, у штат Каліфорнія, щоб захищати свою роботу на всенаціональному конкурсі.